Провокація в Верховній Раді. Хто з депутатів провалив тест на жадібність? Це абзац. Уже третій рік ми, абзацівці, боремося, аби річку Либідь не скидали брудний сніг. Наче в країні іншого місця немає, окрім пам'ятки природи. Настя Кошман уже і машини перехоплювала, і засідки на посадовців влаштовувала. А тепер ось вирушила в екстремальний сплав на байдарках, аби побачити на власні очі, це річка чи звалище сміття. Дивимось. Статус ділянки, на якій складують цей сніг, точно такий, як статус Маріїнського парку. І, скажімо, скинути все це сміття, весь цей бруд в Маріїнському парку, наприклад, або в парку імені Шевченка, буде абсолютно ідентичним порушенням. З цим питанням я приходила навіть до мера міста Києва і покладала на нього великі сподівання. Маю наразі ось таку постанову від вас про те, що в 2015 році дозволили вивозити сніг Печерського району в річку Либідь, там, де гирло є сторичне. Я хочу ще раз звернути вашу увагу. Так. Багато спекуляцій йде, різних інсинуацій. У мене в руках не спекуляція і не фальшивка. Я це розпорядження без жодного клопоту відшукала на офіційному сайті КМДА. Туди вивозять сніг, на жаль, наразі, і я це бачила, і люди мені дали ці документи, сказали, що це в місто затверджене. Але це історична пам'ятка. Я військово перевірю вашу інформацію. У пана Кличка був рік, аби розібратися у цьому питанні, тому я сміливо влаштувала перевірку цього року. Ну що, зараз ми впали на хвіст снігопібральній машині, і цікаво, куди вона нас приведе. Де? Скажу чесно, я тримала кулаки і до останнього сподівалася, що маршрут змінився. Але дива не сталося. О Боже, те, що я знімала минулому році, навіть не порівняти із тим, що я бачу зараз тут. Ви подивіться, скільки тут в мій зріст снігу навезли. Шок! Проблема набрала ще більших масштабів. Біля історичного гирла річки Либідь смітник захований під кучугурами снігу. Аби довести це і показати вам, я вирушила у найстрашнішу подорож мого життя. Із цими трьома відчайдухами я вирушила у сплав на байдарках. Початок мене одразу налякав. Ось цими страшними гумовими бахілами. Нащо нам оці штуки на ногах? Там дуже багато сміття. Скоріше за все, ми не зможемо там пропливти. І нам доведеться виходити у все те сміття, брудну водичку і все таке. А там десь 2,5 кілометри, це повністю під землею, ми будемо. А чого? Цікаво. Ну, власне, для цього у нас є великі ліхтарі на лобі. Максим, Дмитро та Артем вже вдруге намагаються пройти цей маршрут. В минулий раз не вдалося. Мені від цього не легше, але усі в один голос запевняють, що цього разу підготувалися. Ну, з Богом. Ой, мама. Ми тільки почали нашу подорож, а краєвиди вже неприємно вражають. Таке відчуття, що пливаш по помийці. Початок не найкращий, але далі страшніше. Хто ж знав, що бідна річечка, якої майже не видно в деякі пори року, така стрімка, ще й з порогами. Ой, ми точно не впадемо. Ой, божечки. Ой, мама! Випробовування не закінчується. І щойно, як мені здалося, цей жах позаду, мене очікувало найстрашніше. Ось, власне, починається тунель. Ой, мамочки. А потім після тунелю у нас там буде невеличка ділянка, єдина, що вже залишилась, де, власне, Либідь у своєму природньому руслі. Тобто вона там не загнана в канали, ні в що таке, тобто там реальна природа, можна сказати. Ну, а там ще трошки і промзона на видобичах, і ми попадемо прямо в Дніпро. Приємно пахне. Ну, так і є. Боже, як стрьомно. Ідеальне місце для фільмів жахів. Але перехопило подих тоді, коли тунель трохи повернув і зникло світло повністю. Ти пливеш у повній темряві. Ой, мама. Що робити, що робити? Нормально. Боже, як страшно. Так, ось тут починається сміття починається, так? Да? Так, да, повністю канал, бачиш, засипане сміття. І тому річка сюди вправо і вліво відходить. Завал сміття настільки великий, що нам довелося перетащити свої байдарки по іншу сторону тунелю. Боже, я стою ногами у воді. Боже, холодно. Дуже холодно. Чесно, я дуже боюся дна.
А я не бачу, по чому я йду, але я по чомусь іду. Далі все наче у тумані. Від страху у скроні пульсувало, було холодно і брудно. Ой, Боже, яке страшне павутиння тут. Боже, як гарно, коли виплили. Ми виплили якраз з того місця, куди скидають сніг. Цього ракурсу я тут ще не бувала. Сніг тане, і подивіться, що тут коїться. В оцій купці снігу неймовірна кількість хімічних і дуже шкідливих вихлопів, мазути, токсичних масел. Все це булькнулося у Либідь. Так само булькається і сміття, яке звозиться сюди разом зі снігом. Дивися, як все красиво. Боже, ой, мама дорогая, скільки тут сміття. Наступний відрізок подорожі можна характеризувати так. Пили через сміття, потім знову сміття, ще трохи сміття, повернули до сміття і нарешті Дніпро. Боже! І знову сміття. Ви погляньте, усе, що потрапляє в Либідь, пливе прямісінько в Дніпро. Це просто жах. Невже ось цих усіх кадрів недостатньо, аби нарешті схаменутися і перестати паскудити річку? Як виявилося, не одну мене турбує доля Либіді, є купа активістів, які вже не один рік захищають річку. Нарешті нам усім гуртом вдалося домогтися мінімально хоча б розглянути це питання на постійній комісії Київради з питань екологічної політики. Визнання до Либіді, русла річки Либідь, зоною екологічного лиха та розпочати вживання невідкладних заходів з відновлення екосистеми річки Либідь та навколишньої території. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Депутати прийняли одноголосне рішення зберегти річку. Буде доручено заборонити вивозити туди сніг. Будуть прийняті міри по очищенню річки. І більше того, планують таки облаштувати там парк. От я можу вам показати фотографію, як точно така ж річка під Любляною в Словенії превращена в паблік спейс, де приходять люди, віддихають, і реально красиво. Тобто у нас є рішення конкретно, як це можна зробити. Теоретично, нарешті ми домоглися справедливо. Тепер річку будуть рятувати. Та я не вірю, поки на власні очі не побачу. І обіцяю, що наступного разу, якщо хоча б ще одна машина спробує скинути туди бодай сугроб, я особисто стану перед снігоприбиральною машиною. Скличу активістів, і тоді вже мало нікому не покажеться. Бо не можна так халатно ставитися до природи і тим більше до заповідних зон. Ну а в Ужгороді глибину річки Уж власним джипом поміряв один горе-водій. Невідомо, як все це сталося, але позашляховик люди побачили просто посеред річки. От і з'ясувалося, що води там зовсім не по коліна, як всі звикли думати. Вистачає, щоб притопити чимале авто. У середині машини було двоє. З даху джипа їх знімали на надувному човні. Ну а далі в абзаці не пропустіть. 30 країн. 12 місяців. Один школяр і одна мама. Вони зроблять таке, чого не робив ніхто. П'ятикласник протягом року буде вчитись у школах всього світу. І розкаже, чому на уроках в Камбоджі діти сидять босими. З чого котлетки в індійських школярів? Це просто жесть. Та навіщо вчителі в Таїланді перед уроком здають відбитки пальців? Якщо я цього не зроблю, то мене звільнять. Школяр довкола світу. Вже за кілька хвилин. Спецпроект абзацу. Провокація у Верховній Раді. Все просто. Ми поповнили мобільні рахунки народним обранцям на 100 гривень. Буцімто помилково. І попросили повернути гроші. З халявною соткою погодилися розпрощатися лише половина депутатів. Але наші Оля Манько та Валя Чернявський не розгубилися і пішли штурмом на Раду. З кого вдалося таки витрусити боржок? Скандальний експеримент в абзаці. Ще вчора ми вам показували, як відправили гроші на телефони 8 депутатів. Кошелі викидай, соточку. А чого ж не поповнюєте? Випадково там один номер, одна цифра. Не ту направлю.
Щоб перевірити, хто з народних депутатів поверне гроші, а хто залишить їх собі. А тепер починається найцікавіше. Поверніть гроші. Отже, розпочинаємо тест на чесність. Сьогодні ми з Валіком у Верховній Раді шукаємо депутатів-боржників. Адже повернули гроші на мобільний рахунок нам тільки половина депутатів. Чесними виявилися Юрій Береза, Сергій Рудик, Олена Кошелєва і Володимир Ар'єв. А от чотири «Слуги народу» таки зажали, чи то забули повернути гроші. І ми вже готові вимагати наші кревні. От якраз Сергій Лещенко і Мустафа Наїм стоять. Від них грошей на рахунок ми так і не дочекались. Що, двох зайців зразу? Прозорість і чесність. Коли я вчора благала Сергія Лещенка повернути помилково відправлені гроші назад... Ні, подивіться, будь ласка, вам смс-очку мала прийти. Все, я залишилась без грошей. Сергій вчора просто кинув слухавку і гроші так і не повернув. Але я його впіймала. У вас було таке, що вам хтось поповнював рахунок, зараз а ви не повертали гроші? Говорити. Ми зараз йдемо до грошей. Просто вам поповнили рахунок вчора на 100 гривень, а ви гроші не повернули. Я кажу, ми зараз йдемо до грошей, у нас важливо поповнити. А ви повернете гроші мені? Будь ласка. Я не розумію, про що ви зараз говорите. 100 гривень вчора на рахунок ми вам кидали, і ви не повернули. Мені гроші на рахунок. А, дивіться, я навіть смс-ку писала. Ви зрозуміли мене? Ні, я вас не зрозуміла. Але ви повернете гроші? Отакої, я ж і смс-ку писала з нагадуванням. Але Сергій продовжує мене ігнорувати. Подивіться, будь ласка, вам просто вчора приходила смс, що у вас гроші. Рахунок. Мені не сходили гроші. Подивіться, будь ласка. Можна. А куди ж ви тікаєте? Це ж всього 100 гривень. Ви при пам'яті чи ні? Так, можу. Подивіться, це ваш номер? Так, пов'язане з диктатурою. Ви мені зараз розповідаєте про 100 гривень. Чекайте, для кого це гроші? Олю, думаєш, Лещенко швидко ходить? Я просто лечу за Мустафою. Не думав, що треба бути спринтером, аби забрати в депутата сотню. Пане Мустафа, я вам в п'ятницю відправив 100 гривень на рахунок. Ви мені обіцяли повернути, так не повернули. Я не можу подзвонити тепер нікуди. Я не знаю, як це произошло. Ну як? Помилився цифрою, відправив. Але ж я йому навіть дзвонив. Я вам зараз вийшлю смс-ку. Переправити її. Будь ласка, терміново. Добре? Усе тоді пояснив, ще й смс-ку з номером відправив. Та от грошики від народного обранця я не дочекався. Мустафа про все просто забув. Без грошей. Де стоїть на автоответчики? Ваш голос був, ну як це? Ну, може бути. Ну, я правда не пам'ятаю. А? Правда не пам'ятаю. Як мені тепер позвонити? Дайте телефон, я хоч наберу батькам своїм. Мамі набрати не дав, але... Я вам 100 гривень, правда. Обіцяєте? Знову? І зник. Що ж, вкотре повірю. Оля, а як там у тебе справи? Валік, я якраз зустріла Володимира Парасюка. Він хоч і обіцяв мені вчора повернути 50 гривень на рахунок. Добре, зараз відправлю вам позавтра. Дуже дякую. Я зараз вам відправлю смс-очкою, на який номер. Добре. Але грошей я так і не побачила. Спробую освіжити пам'ять депутата. Скільки народні депутати тратять в місяць на мобільний зв'язок? Десь гривень 200. Якийсь стоїть пакет економний досить. Економний? Так, я вам навіть можу сказати, мені смс-ки от приходять так от кожен день. Так. Ну, дуже надіюсь побачити там свої смс з поповненням. Так, я поповнив ваш рахунок. Ні. А, до речі, мені вчора був такий прикол. Каже, дівчина скинула 50 гривень. Потім відзвонила, каже, я випадково скинула ваш рахунок 50 гривень, чи можете мені їх відправити назад. Ви відправили? Ще ні, от тільки що ж нагадав, зараз відправлю. Я вам зараз відправлю. Відправити, так? Да. Ну, пише, бачите. Мені. Та ну. Да. Серйозно? Да. Ні, я вам... Я думала, ви про мене забули. Ні, я про вас не забув. Я зараз вам відправлю. Я ж тільки що собі нагадав, як побачив. Да. Я зараз вам відправлю. Да. Володимир аж зачервонівся і ще тричі пообіцяв мені повернути боржок. Я просто забув, щиро признаюсь. Ну, дивіться. Щиро. Ні, я ж признався. Зараз відправлю, обіцяю. Ну, думалось, я чекаю тоді. Все, я вже. У вас є до ефіру 4 години. Парасюк підійшов до мене вже через 5 хвилин після інтерв'ю і вирішив віддати 50-ку негайно та готівкою. Ні, я ще можу скинути.
який відповідальний. А я поки поспілкуюсь з кандидатом в керівники МОЗу та нашим боржником Олексієм Гончаренко. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до боргів? Що ви маєте на увазі? От вам доводилось колись не повертати гроші, які ви когось брали? Ні, ніколи. Як ніколи? А Олі повернули? Можете мені, будь ласка, відправити на цей номер назад їх? Що? Час хтось дзвонить з якимись, чесно кажучи, чи там і погрозами, і всім чим завгодно. Я відразу що роблю, кладу слухавку і блокую телефон. Ну там не погроза, там було прохання, що вам скинули випадково гроші, треба було мамі відправити. Та я вирішив, що це якийсь розвод. А смс-очка вам прийшла з поповненням рахунку? Не знаю, я треба подивитися. Можна подивитися, якщо... Подивлюсь. А? Подивлюсь. Ну я не знаю, я вирішив, що це якийсь розвод. Це ж треба! Отримав на халяву 100 гривень, не повернув і думає, що це просто розвод. А Оля ж досі чекає на втрачені гроші. Давайте я вам поверну. Це ви організували? Угу. Так давайте я вам відразу віддам, скільки там? Ну там, ого, скільки у вас грошей? А скільки в мене грошей? Там багато було, о, це зарплату отримали. Да? Ну, да. Слава Богу, що зарплата в нього при собі. Хто його знає, чи дочекалась би соточки. Поки ми вже готові підбивати підсумки депутатів-боржників, неочікувано мене знайшов Сергій Лещенко. Я нічого не отримував. У мене немає смс-ів про поповнені рахунки. Давайте немає. Перевіримо. Я не отримую. Але якщо ви кажете, я вам можу повернути ці гроші. Ні, це ваш номер, я не буду озвучувати. Ну, ви... Це ваш номер. Це мій номер. Ех, можна вічно дивитися, як тече вода, горить вогонь і як виправдовується народний депутат. СМС про поповнення рахунку я не отримав, бо в мене контракт. І мені не приходять гроші про поповнення рахунку через термінал. Ну, я ніколи не поповнюю собі гроші через термінал. Сергій навіть СМС годен показати. Я вас сюди за кут відвожу, бачите, що в мене не було СМСів. Але дарма він це затіяв. От перше повідомлення, воно від вас. От воно є. Більше ви, як ви бачите, не було. О, ваш рахунок поповнений на 95 гривень. Тепер я бачу. Ну я просто на це не звернув уваги. Я думав, що це спам, який приходить там, знаєте, від банків. Ну, будемо вважати, що виправдання прийняті. Я просто ваше повідомлення. Депутат віддав мені 100 гривень готівкою. Ви я 45 гривень винна. Свої віддам, то мені потім повернеш. Тримайте. Дякую. Можна ще прохання Мустафу попросити теж повернути мені гроші? Там Мустафа теж 100 не віддав нам. Угу. Так може він теж його не прочитав? Ну, я ну він пообіцяв повернути, я чекатиму. Але 5 гривень взяв все-таки, я думаю, не візьму. Сергій Лещенко таки виконав моє прохання. До мене просто примчав Мустафа. Це вам, я просто вам скажу. Давайте. Одно некрасиве зробили. Ви позвонили, сказали, що у вас жена в больнице, роженіця. І їй нужно 100 гривень вернути. І ви не повернули. Я просто пам'ятаю, да? Угу. Вот так не делается. Спасибо вам большое. Чому? Я в это время ехал в поезде Краматорск-Северодонецк. Мы вас знимали, да, слушайте, Краматорск... Верховный радио. Слушайте, просто нет. Еще раз. В этот день я ехал в этом поезде. Я приехал утром сюда. И действительно, я не слышал. Я действительно слышал ваш звонок, но я не мог этого сделать физически. Ви почули, що про жінку, да, в пологовому будинку? Не встиг я обдумати, як, перебуваючи у Верховній Раді, можна їхати в потязі, Мустафа Наїм побіг по депутатським справам. Ви знали про те, що я дружині хочу відправити гроші і не повернули мені, так? Ну, все, втік. Ну, Валік, добре, що хоч гроші віддав. Не можу не погодитись. Та вам моя порада. Краще не відправляйте гроші депутатам, а то у деяких їх доведеться вибивати силою. А зараз увага! Безпрецедентний експеримент тривалістю у рік. Вперше в світі 10-річний український хлопчисько вирушає в навколосвітню подорож. Ну, але не просто байдики бити, а вчитися у 100 закордонних школах. Немає жодного сценарію, є лише мама, син і маленька відеокамера. Їхні пригоди – це абсолютне реаліті. Дивимося спецпроект абзацу «Класний тревел». Пощастило ж. 30 країн. 12 місяців. Один школяр і одна мама. Вперше в Україні і тільки в абзаці. Це Влад. І вже за кілька годин від його колишнього життя не залишиться і сліду. Він розлучиться з друзями і рідними. А поруч із ним буде тільки мама. Тому що вони задумали дещо грандіозне. Ми з собою беремо тільки два рюкзака. Часть ми роздали, часть какую-то маленькую часть ми продали, что-то там мама забрала. Ну, в принципі, да, вещей у нас практично не осталось. Це буде експеримент тривалістю в один рік. За цей час п'ятикласник вчитиметься у сотні шкіл усього світу. Лише зі своїми рюкзаками за спеціалістю.
спиною мама з сином проїдуть 30 країн. І тільки глядачі абзацу слідкуватимуть за пригодами хлопчика і мами у режимі реального часу. А ти до цього виїжджав вже за кордон? Ні, ще ні. Ого, то це для тебе буде реально культурний шок. Ну, да. Усі ці пригоди зніматиме мама і п'ятикласник. А ви, глядачі абзацу, ексклюзивно за цим спостерігатимете. Жодних сценаріїв, тільки справжнє життя. Такого ще не було. Маленький хлопчик спатиме під відкритим небом. Ризикуватиме натрапити на смертельно небезпечних тварин. Подорожуватиме автостопом і врешті подивиться, яким буває навчання в інших школах світу. Для того, щоб розказати вам. Я його спросила: «Влад, а, собственно говоря, что было сегодня интересного, расскажи». А он сказал: «Ну все, всегда, ну что, ну вот, ну». И вот, а ему-то 10 лет. Пусть едет, узнает и сюда привозит. Але ідея ідеєю, а я турбуюсь, чи не замалий 10-літній Влад для такої поїздки? До нього ще жодна дитина такого не робила. Чи впорається маленький хлопчик з таким навантаженням? Готовий і хочу вже. Завтра вилітати, тож Влад пакує речі. Може бути, в Китаї буде холодно, тому я кофту і візьму. Це вишиванка? Так. І де ти її плануєш вдягти? В Нью-Делі, Лакхнау. Покажу, що я з України і що я люблю Україну. Молодець. Далі камера GoPro і ще дещо. Можна вистраювати время в інших странах. Скільки зараз в Лондоні? 11 часів. А у нас? 14. Тож тепер Влад може дзвонити бабусі по скайпу, не переживаючи, що раптом розбудить її посеред ночі. Я візьму з собою цю бабочку, тому що я вчився раніше в Криму, і коли я починав перший клас, мама мені її подарила, і вона нагадує мені моїх друзів, які залишились жити в Криму. Ці всі бабочки будемо дарити дітям із інших країн. Обов'язково пакує аптечку і спальний мішок. Перед тим, як полетіти у велику подорож, Влад захотів попрощатися зі школою. Я теж пішла і одразу побачила, де всі його думки. Я найбільше чекаю, мабуть, школу в Камбоджі плаваючу, тому що я хочу там побувати. І я читав, що там вчиться 60 учнів у всій школі. До Камбоджі ще треба доїхати. Перша точка сміливої сімейки – Індія. Індія, Камбоджа, Китай, Японія, може бути Австралія, Канада, США, Аргентина, Германія, Фінляндія, Греція, Італія і Гренландія. Гарний друге, щоб він зустрів. Пригод. Пригод нас не забув. І щоб не заснувався. Уже в їдальні Влад миє руки. Я йому натякнула запам'ятати цей момент, бо не в кожній країні буде така розкіш. А друзі радять запам'ятати смак котлет із супу. У Мадагаскарі що є? Таракани, черв'яки чи інші комахи? Саме вкусно – жарна гусениця під солью. Я пробувала коли-то. А в Китаї їдять шовкопрядов. Бачу, меню для Влада вже склали. І у вчительки знайшовся перелік того, що треба з'ясувати в інших школах. Як вчителі проводять саме урок, яка у них атмосфера, чи є у них такі ж парти, як у нас, чи, можливо, більш розковано вони себе ведуть, чи є якісь у них система оцінювання. Як вони вдягають. Як вдягаються, так. Яка у них зарплата, може? Можливо, це. Мене ж усе муляла матеріальна сторона цієї мегаподорожі. У яку суму вона обійдеться? З нинішнім курсом долара і євро подорожувати – це просто розкіш. Був вклад в виді машини, що немаловажно, да? Були якісь збереження, плюс ко всьому ми все-таки будемо путешествувати бюджетно. Наші збереження, машини, да, цього хватить для того, щоб круг міра об'їхати. Ну а це взагалі безпрецедентний досвід. Житиме сім'я у каучсерферів, тобто у людей, які приймають на ніч безкоштовно. А іноді навіть годують і проводять екскурсії задарма. Про школи у перших кількох країнах мама вже заздалегідь домовилася. Теж безкоштовно і без зобов'язань. Тому що людям просто подобається її шалена ідея. Перша школа у нас буде в Нью-Делі. І посмотри, як діти вчаться, щоб ти цінив ті умови, в яких у тебе зараз школа. Що у них тут, місто парт?
Они на полу сидят. А ти на чому сидиш там? На парті. На парті. Вона шатається, але нормально. Я бажаю мамі і синові вдалої подорожі і чекатиму на відео, щоб показати вам. Адже такого ви ще не бачили. Це насправді не проєкт, це життя. Просто життя, яке буде показуватися на телеекрані, але без яких-либо сценаріїв. Час уже їхати в аеропорт. От, Владе, ти задумувався, навіщо тобі це все? Ну, мені вже почти 11 років. Я багато переїжджав, жив і в Криму, і в Донецьку, і тепер в Києві. І подумав, що хотілося б ще чогось більшого в житті отримати. Я стану взрослій, мабуть. Думаю, багато поміняється в моїй житті. За рік ми з тобою зустрінемося тут. Я подивлюсь, наскільки ти змінився. Удачі тобі! Трохи менше, ніж за добу, Влад прилетить в Делі і ступить на індійську землю в надії бути прийнятим у його першу закордонну школу, де навчання коштує 30 тисяч гривень в рік. А чи приймуть його у безкоштовну державну школу в місті Лакнау, де можна вчитися лише хлопчикам? Чи вдасться їм з мамою втілити цей авантюрний, але нереально крутий проект? Будемо спостерігати в абзаці вже з наступної п'ятниці. Ось ці труси дешеві, вони куплені в переході, а ці труси дорогі, вони куплені в бутіку. На вигляд, за якістю вони здаються однакові, але від одних деформується дупа, а від інших з'являється алергія і висипання. На, занотовує Аня. Як і де вибрати білизну? Не треба. Щоб і сексі, і без шкоди для здоров'я, міряла наша Аня Аліцька. Какое белье превращает в супермодель, а какое приводит к бесплодию? Выбираем идеальный комплект с личным гинекологом. Ни разу бюстгальтер я даже не мерял, но... Битва трусов! Белье из перехода против белья из самого дорогого бутика. Ах. Отличат ли наши мужчины одно от другого? Развели нас, лохов, развели... Согласитесь, девушки, чтобы хорошо выглядеть, нам нужно тратиться и на одежду, и на косметику, и на прическу. Но времена сейчас нелегкие. На чем же сэкономить? Может, на белье? Тогда добро пожаловать в бутик в картонном ящике на обочине тротуара. Здесь все чуть ли не по 5 гривен. Почему так дешево? Недавно об этом разузнали две милые норвежские блогерши, съездившие поработать на патагонных фабриках в Азии. Вернулись в слезах и соплях. Рабочие получают пару баксов в день, едят гниль. И, конечно же, китайцы стремятся использовать в производстве самую дешевую и опасную химию. Например, формальдегиду. И намного ли лучше тот же Китай, но в цивильных магазинах? Цены там стартуют с 300-500 гривен за комплект. Ну а вам сколько не жалко на пару клаптиков кружева? Вдохните глубже. Мы идем в бутик самого дорогого белья в мире. Это в нем ходят все богатые и знаменитые. Сейчас рассмотрим поподробнее, что у них там котируется. Вот оно, на главном парижском подиуме. Вот на мировых суперзвездах Бейонсе, Риане и попе Ким Кардашьян. А вот, оу, на мне. Боже мой, как эротично. Шелк и кружево жаккард. Анечка сразу же начинает себя чувствовать уверенно, сексуально и очень дорого. Как сексуально, это невероятно. Сколько стоит? Бюст стоит в районе 8 тысяч гривен. Угу. Юбка стоит в районе 17 тысяч. Цены обрушились на меня элитной кружевной кувалдой. 8480, 5 тысяч. А сколько вот этот комплектик? 14 тысяч гривен. Но я сделала весьма ценное наблюдение. Цвета, кстати, не яркие, как вы знаете, вот в обычных магазинах есть розовый, зеленый, салатовый, а такой нюд, черное и белое. Это классика. Так что, девочки, если хотим выглядеть дорого, забываем о ядреных оттенках и всяких леопардово-бабочковых феериях. И запомните, зимой, когда кожа бледная, нужно выбирать теплые оттенки бежевого, персикового,
коричневого и белый цвет. А от синего, голубого и красного лучше пока отказаться. Итак, что же мы имеем за лакшери цену? Шикарный дизайн и посадка, высочайшая прочность и невероятные кружева, которых никогда не встретишь в масс-маркете. Вот вы можете увидеть, здесь на кружеве есть такие вот выточки, петелечки. Mm-hmm. Это говорит о том, что это все делается вручную. Но я хочу найти достойную замену по приемлемой цене. Профессионалы составили хит-парад идеальных тканей белья. На первом месте нет, не хлопок, натуральный шелк. По гигиеничности и безопасности для здоров'я вони абсолютно равні. Приємний шовковистий, який не електризується, то це буде, звісно, натуральний шовк. Це дуже елітно. А демократичний по ціні хлопок на втором місці. Он може бути 100% или з добавленням синтетики. Но, внимание, її должно бути не більше 10-20%. Що таке синтетичний текстильний матеріал? Це та сама пластмаса. Угу. Це волокна, які виготовляють з продуктів переробки газу, нафти і кам'яного вугілля. Щоб розібратися в цьому щепетильному питанні, я пригласила в магазин експерта-технолога і личного врача. Приблизительно 70% женщин носят неправильно подобранный бюстгальтер. Бюстгальтер нужно выбирать так, как выбираешь мужчину. Он должен быть симпатичным, он должен быть надежным, в нужное время поддержать. Первым делом технолог потребовал документы на товар. Белизна повинна мати санитарно-епідеміологічний висновок от експертизи. Що тут пише? Хімічних речовин. Тут немає, дивіться, формальдегіду, фенолу. Що далі? Мерять? Нет. Сперва изучить этикетку. А особенную угрозу специалисты узрели в белье, купленном нами в переходе. Полная синтетика. Посмотрите, он абсолютно дубовый, это кусок поролона. Это абсолютно неестественно, некрасиво на ощупь, оно тоже достаточно неприятное. Тому купувати в переходе, це треба себе абсолютно не поважати. Но синтетика дешевле натуральных тканей, поэтому очень популярна у производителей масс-маркета. Как убеждают маммологи, кожа на груди самая тонкая на всем вашем теле. Невероятный вред наносят синтетические лифчики с косточками. Они плотно прилегают к телу и пережимают кровеносные капилляры. Все это выльется в недостаточную выработку молока при кормлении, маститы и даже фибромиомы. Попробуйте. Это кусок проволоки, который впивается в вашу грудь снизу и может ее травмировать. Она нужна только для большой груди. Скажите, то есть это большая грудь более вынослива? Нет, или что? Большая грудь не более вынослива. У большой груди, если можно так сказать, так, больший вынос, ага, и косточка не может приподняться. Но даже без косточек чистая синтетика представляет угрозу здоровью. Хоче того людина чи не хоче, в процесі своєї життєдіяльності вона потіє. Ну, у синтетики впитуваемость практически нулевая. Под грудью образуется складочка, в которой, которая может потеть, в которой могут возникать опрелости. Опрелости могут привести к гнойным осложнениям. Гнойные осложнения могут привести к оставлению рубцов. Очень и очень тяжелые заболевания. Как же выбрать идеальный бюстгальтер? Прежде всего мы должны определить тот размер лифчика, который нам нужен. Для этого мы проводим два измерения. Под грудью, так, и через самые выступающие точки груди. Запоминаем показатель обхвата под грудью. Если мы получили цифру от 78 до 82, нам надо идти в отдел, где 80. Далее вы читаете от измеренного обхвата груди обхват под грудью. Если разница не более 11 сантиметров, у вас размер А, то есть единичка, как у Киры Найтли, Кейт Мосс и Натали Портман. От 13 до 15 сантиметров размер Б, двойка, как у Джей Ло, Джессики Альбы и Дженнифер Энистон. 15-17 сантиметров – это размер С, троечка, как у Анджелины Джоли и Холли Берри. 18-20 сантиметров – это полный Д, четверка, как у Ким Кардашьян. А все, что больше – это уже рекордные Д с плюсом или пятерка, как у Анфисочки Чеховой и Анечки Семенович. Соски должны быть расположены на серединке расстояния
расстояние между верхом плеча и локтевым отростком. Угу. Вот середина, то есть вот у вас лифчик подобран правильно. А вреден ли лифчик пушап? Открою секрет. Девушки, желающие добиться еще большего объема, умудряются надевать аж два пушапа сразу, один поверх другого. Как оказалось, у всех подиумных диетчиц в декольте абсолютно равнинная местность. Сравните, как выглядят главные бельевые звезды с пушапами и без. Продемонстрирую сие чудо на себе. Мой размер двоечка, а с дорогим пушапом... О боже мой, это даже не второй, не два с половиной, не третий. Анечка, это четвертый. Четвертый. Я в шоке. Ну вот, кто любит четыре, welcome. И при этом качественный бюстгальтер не должен быть тесным. Проверяем так. Женщина должна наклониться, наклонитесь вперед, вот таким вот образом приложить к молочным железам и слегка вот так вот, как бы, да, для того, чтобы грудь, естественно, сама улеглась в этих чашечках. Это не по вашему размеру, вам нужны большие чашечки. Теперь вы должны поднять руки вверх. Если вы поднимете руки вверх, видите, при маленьких чашечках снизу грудь, ну, грубо говоря, вываливается из этих чашечек. Против пушапов доктор, кстати, ничего не имеет против, но чего я совсем не ожидала. Они могут натирать и раздражать. Это маленький напильничек. Угу. Это маленький напильничек, который по нежной женской коже будет елозить и растирать ее. К трусам у доктора, как всегда, единая претензия. Все варианты хороши, кроме маленьких и ужасных стринг. Вот давит вот таких вот три шнурочка, которые при каждом шаге вот таким вот образом трут. Поэтому специалисты настаивают на классических моделях белья из образцово-впитывающего хлопка. Но вот вопрос на засыпку. Смогут ли наши мужчины отличить белье за 5 гривен от белья за 20 тысяч? Начинаем наш эксперимент. Три красотки из группы «Бигуди Шоу» отправляются на шопинг. Лиле повезло больше всех. Вот мое шикарное белье за 24 тысячи гривен. Флорентийское кружево, и я думаю, что всем понравится. Алена выбрала комплект побюджетней. Я подобрала это белье в одном из магазинов крупного торгового центра. Его стоимость 650 гривен. А Леру мы отправили за обновками в переход. Вот в этом ларечке рядом с Жилдор-вокзальчиком оказалось, даже есть примерочная. Но самое приятное, конечно, цены. Они в половину меньше магазинных. Я определилась. Беленькая. 280. Итак, наши эксперты. Редактор «Плейбоя», раздевший до трусов и голого таланта весь местный шоу-бизнес. Привередливый эстет-дизайнер Серж Смолин. Мачо-мен с солидной выдержкой Павло Зибров. И простой парень из народа Саня. Кто из них сумеет определить, где белье из перехода, где магазинный середнячок, а где элитные портки, как у самой Бейонсе, за 22 тысячи гривен? Они их даже не увидели, но уже порицают. За 20 тысяч гривен... Нема сенсу. Да. Хто ж її буде бачити? Частіше ми займаємося любов'ю в темному місці, коли її не видно ту білизну. Навіщо ж 20 тисяч? Ребята, а яке ж білье вас устроїть? Мене от мене хороша фігура. А от і вона, вихід Лери. На ній бронебойний поролон із перехода. Но посмотрите на безмятежные лица експертів. Подобається мені ця дівчина. Ну, лежить, воно хорошо, дівчина хороша. Якщо от такий чоловік буде ходити по дому, я плохого в цьому нічого взагалі не бачу. Примерно так. А ну, приценимся к комплекту. До 1000 гривен. 650. 600 гривен. Ну, може, хоч дизайнер угадає реальну стоимость? Ну, гривен 300. Угадав? Ну и лифчик 300. Поздравляем тетю Валю. Ее комплект из «Ля перехода» переоценили вдвое. Выход Лили. На ней потрясающий комплект из элитных кружев за 22 тысячи гривен. Но мы для интриги дополнили его бюджетным металлоломчиком.
Ну, сверху вообще проблем никаких нет. Я имею в виду, как и алмаз, заработанный на новогодних корпоративах, так и бюстгальтер. В цьому можна зустрічати так, коли після роботи ти приходиш. Милий, ти будеш кушати там відбивною? І от під відбивною не пойде, это, конечно. Це піде під омар, під червону рибу, під шампанське. Я думаю, що це устриця. Или даже устриці. Даже устриці. Но большая. Но большая. Угадываем цену. Ну, вообще оно выглядит дорого. Мне кажется, оно где-то около 2000. Я думаю, что полторы тысячи. В районе 1500-2000 гривен коштує. Ну, хоть дизайнер учуял подвох. В комплекте использовано более дорогое шелковое кружево. Это 1500, это 5, это 20, это 300 гривен. Боже мой, какие 20? О чем вы говорите? Я думаю, что где-то 1200-1300. А эксперты вошли в раж. Выход Алины. Ну, сколько? Ах. Ну, не знаю, ну пусть 1000. Цели 1200-1300 гривен. Кажется, что из ранее увиденных комплектов это наиболее дешевый. Гривен 700-800. На где-то 1300-1500 гривен. Масс-маркет тоже переоценили. Здесь дизайнеры потрудились больше. Это из всех самое элегантное. И это мнение не мальчика, а эксперта моды. Получается, не стоит платить больше. Запутали мы вас или нет? Запутали. Ребята как чувствуют? Развели нас, лохов, развели. Но даем последний шанс, финальный выход. Ну что, всмотрелись? Я думаю, что первое белье будет подороже все-таки. Будет стоить 1500. Я вот так присмотрелся. Такой мудреный лифчик, вряд ли его в переходе могли сделать. Ага, в ля переходе. Свадебный гарнитур. Там где-то 1200-1300. Ну зато Смолин наконец прорентгенил элитку. Здесь настолько красивая линия лифчика. Вот этот лифчик, мне кажется, самый дорогой из всего, что надето вообще все вместе на этих девочках. Поменяю все-таки свое мнение, да, потому что я выставил раньше другие цифры. Думаю, что где-то 3-4 тысячи гривен. Много? Что много? Нет, ребята, срываем покровы. Комплект номер один. 280 гривен. Спасибо вам большое за... Беленький, да? Да, беленький. Второй комплект белья – это известнейший лакшери бренд. Цена, внимание, 22 тысячи гривен. И третий комплект белья – это масс-маркет, стоимость 650 гривен. Вывод очевиден. Мужчины на белье не особо отвлекаются. Так что в первую очередь, девочки, инвестируйте в свою фигуру и выбирайте лично вам комфортные по цене и качеству комплекты. Добрый день, с вами группа Ace of Base, первый состав, с песней All that she wants is a little baby. Whoa. Классная у меня работа, друзья.